Як ти вважаєш, Зеленський патріот? Я думаю, що так. Охарактеризуй Зеленського, враховуючи власний досвід спілкування з ним. Головні риси. Коли я з ним спілкувався, це була дуже відкрита, позитивна людина. Без пафосу, без якихось надмірного ставлення. Дуже, ну, як людина, дуже хороша. Наскільки його політична посада змінила, я от не готовий про це розмірковувати. Але так, він хороша людина. Чи правильно він зробив, що пішов президент? На твою думку, ти б радше хотів, щоб він займався тим, чим він займався, чи... Та ну це його право. Це його право. Ми залишені самі на себе. Я зрозумів. Ти повертаєшся до свободи вибору. Це його право. Тобто, ну, не можна вказувати людині, давай, блін, чувак, займайся тим, чим ти займаєшся. Давай, ну не треба тобі цього. Ну, якщо він так вирішив, блін, це його право було. Що він робить не так, на твою думку, зараз? Послабляє в деякому плані вішки проросійському сегменту. Чи правильно розумію, що йдеться про... Ні. Я навіть не можу поясни просто. Мені особисто не подобається те, що, наприклад, звідкись раптом повилазило оце. Думаю, ми всі помічаємо це. І поповертались, наприклад, артисти, які от не мали права повертатися в Україну. От хай би вони там і сиділи. Мені не подобається оце. Ті люди, які... Бо виступали в Криму. Просто мене оце дуже сильно тригерить. Я, коли навчався в університеті, в політехніці, я львівський навчався, я кожного року від політеха їздив в Алушту. Це у нас там була база відпочинкова. І це був просто рай на землі. Це було дуже охрененно там. І то, ну, я не можу описати це. І от те, що це забрали, це дуже сильно мене тригерить. Тому що зараз я не маю змоги там в будь-якому віці поїхати туди. Мене це дуже сильно тригерить. І я просто ненавиджу людей, які є представниками держави, яке це все зробило, і туди їздять і виступають. Тобто все, цим людям має бути закритий доступ до нашої країни. Яких би вони поглядів не були. Все, просто йдіть в пизду. Слушна пропозиція. Угу. Ну, от це моя особиста думка. Я не нав'язуюся нікому. Тобто мене це якийсь от тригер, який мене провокує на якусь агресію. Це погано, але воно в мені є. Типу, ну. Тобто я там, ну, до того негативно дуже ставлюсь. Я би заборонив. І не то, що там на 3 роки, там, чи наскільки там зараз забороняють, на 4. Тут все. Йдіть нахер. Тобто навіть в КВН був прецедент, коли команда з Білорусі не поїхали. От вони грали в КВН і не поїхали. З, ну, морально-етичних міркувань так само, напевно. Тобто вони це сказали під якимось іншим приводом, що там щось коронавірус, ще якась там штука, що вони стихнуло, але ну, всі все прекрасно розуміють.